випускникам від першого вчителя. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілих землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, щоб не було. Хай удачі вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Ідіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо, і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти, що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто, ви завжди пам'ятайте про те –